Забезпечити військо важливою технікою. Голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук спільно з депутатами передала квадрокоптери та старлінки 42-й окремій механізованій бригаді, яка зараз формується на Прикарпатті. Докладніше у наступному сюжеті. За гроші з обласного бюджету для воїнів закупили 50 старлінків та 34 квадрокоптери. Ця серія саме, яка є придбана, це є одна із останніх серій, вона є повністю укомплектована і вона має окремих 3 батареї живлення до цього, тобто це є один із останніх варіантів. Тобто на суму 4,5 мільйони, яка була затрачена, придбано 34 таких мавки. Це є оптимально. Технічне оснащення передали 42-й окремій механізованій бригаді. За словами Світлани Онищук, підрозділ формується на теренах області і незабаром відправиться на передову. А перед цим бригаду хочуть укомплектувати усім необхідним. Є багато потреб, кожну потребу ми детально вивчаємо. Ми залучаємо як обласний бюджет, так бюджет територіальних громад, звертаємося до підприємців, до бізнесів, об'єднуємо всіх для того, щоб допомогти і підтримати. На сьогоднішній день дуже є велика потреба у приладах нічного бачення, в закупівлі дронів, також різних тактичних речей, які сьогодні, можна сказати, є життєво необхідні для наших воїнів. Також дуже потрібні є автомобілі. За словами військових, дрони – це очі бригади. Універсальний такий квадрокоптер, який дає можливість бачити і доставляти всякі сюрпризи ворогу і тим самим зберігати життя хлопцям. Ця модель є багатофункціональною і дає можливість доплюсовувати там батареї, тобто щоб даний дрон був або ударним, або розвідником. Продають 50 старлінків, наразі це половина потреби всієї бригади для повноцінного виконання завдань. Обласні обранці обіцяють і надалі фінансово підтримувати захисників України.